друкованих засобів ЗМІ, облради було прийнято рішення підтримати ініціативу трудового колективу і вийти з складу засновників. Закон передбачає два варіанти реформування. Щодо рідного Прибужжя був прийнятий другий варіант, тобто це не Кабінетом міністрів, бо там перший варіант передбачав Кабінетом міністрів, другий – 2 роки і процедуру проходження. Статтею 9 пунктом 2 передбачається, що приміщення, які безпосередньо займаються редакцією, він передається в оренду на 15 років. Однак 11 травня в єдиному реєстрі з'явилася інформація про реєстрацію приватного підприємства редакції газети «Рідне Прибужжя» та про припинення редакції газети «Рідне Прибужжя» комунальної установи. Керівництво видання не зверталося щодо фіксації приміщень, які вони займають на момент реформування, яке відбувається, яких розташовувалася редакція. Згідно закону, площі повинні були зафіксовані в процесі реформування. Після створення приватного підприємства площі були не зафіксовані. На даний момент підтверджую, що... Так. Можна якісь питання ставити? Звичайно. Да? А чи ви проговоритеся, ми потім повернемося? Ну, я може, як да, буде Росія, як вам буде це? Згідно закону повинні були зафіксовані площі, які безпосередньо займали редакція, і вони повинні були надаватися. Після того, як підприємство втратило статус комунального, вона лишилася статусу балансоутримувача, і на момент перезавершення свого роздержавлення, коли стали приватним підприємством, на даний момент немає у них зафіксованих площ, і тому немає варіантів, як їм забезпечити відповідно до пункту 2, тому що немає документів, які засвідчують, які площі вони займали як редакція. Це перше питання. І друге питання, яке було виявлено в процесі, коли піднято питання в глибину дослідження. Після створення приватного підприємства керівництво газети «Рідне Прибужжя» продовжило збирати кошти з орендарів, які знаходяться за комунальні платежі і за податок на прибуток, податок на землю. При цьому вона не була вже балансоутримуючим, тому нами збираються зараз відповідні документи, підтверджують, щоб надіслати, щоб правоохоронні органи оцінили, наскільки правомочне приватне підприємство було збирати і виставляти рахунки іншим орендарям, які знаходяться в даній будівлі. Крім того, таким чином у нас виходить ситуація, що на даний момент газета завершила свій етап 11 травня, не повідомивши нас. Площі були не виділені, тому вони не можуть скористатися зараз визначенням нових орендарів. Вони діють як звичайне приватне підприємство, нічим не відрізняючись від інших, які діють на території Миколаївської області. Це якщо коротко, готові відповісти на питання.